Ми почали з 12 і з тої суми, яку ви отримуєте, ну, але ми кожен рік піднімаємо кількість і розмір, да, тому і в наступні роки у вас так само буде залишатися нагода своєю активністю, своєю роботою, своєю позицією, скажімо так, покращувати в тому числі і свій матеріальний стан. Молодь має брати максимальну на себе відповідальність за своє життя, за своє місто, за свою державу. Ну, ви є частиною цієї історичної події. Рівно завтра отримали вас. Я пам'ятаю. Так. Пам'ятаю. Можна. Вітаю. Дякую. Удачі.